Вітаю! В цьому відео у FreeCAD ми порахуємо елементи протиламкового укриття. Дане відео не є керівництвом для дій і лише виражає власний погляд автора на проблему. І так, на початку визначимо мінімальну необхідну товщину огорожуючих конструкцій. Для цього скористаємось методикою NDRC. Ці емпіричні формули були отримані експериментально, шляхом розстрілу залізобетонних мішеней. Та використовуються у атомній енергетиці, у проєктуванні захисних бар'єрів від вибухів обладнання. Дозволяють визначити глибину занурення уламку у бар'єр, товщину розтріскування, при якій уламки бетону вилітають з внутрішнього боку, та товщину, при якій снаряд пробиває бар'єр. Вихідні дані. Вага снаряду, швидкість, діаметр, динамічна міцність бетону та коефіцієнт, що враховує форму кільця снаряду. Вага снаряду. Для даного розрахунку приймемо середнє значення 8 грамів. Діаметр. Зробимо припущення, що уламок сталевий та має форму кулі, звідси діаметр 15 мм. Швидкість хай буде 1400 метрів на секунду. Бетон візьмемо з динамічною міцністю 21 мегапаскаль. Кінець уламку тупо загострений. Підставимо всі значення у формулу та отримаємо глибину занурення 6 см, товщину пробиття 10 см та товщину розтріскування 12 см. Конструкція укриття має передбачати багаторазове ураження уламками. Тому за найменшу товщину огороджуючої конструкції приймемо подвійну товщину розтріскування – близько 25 см. Конструкція входу має бути такою, що унеможливлює потрапляння уламків всередину укриття. Конструкція підлоги має враховувати вірогідність пірнання уламку під фундамент. Товщину фундаменту можна розрахувати за емпіричною формулою. Я ж у цьому відео прийму її рівною подвійній товщині розтріскування. Крім пошкоджень від уламків, укриття має витримувати вплив ударної хвилі. Збитковий тиск на фронті ударної хвилі для вибуху тротилу та його еквіваленту можна визначити за емпіричною формулою Садовського. DC – вага вибухової речовини, R – відстань до епіцентру. Якщо відомий тип вибухової речовини, маса тротилу замінюється еквівалентною шляхом множення маси вибухівки на коефіцієнт. Якщо тип вибухової речовини невідомий, допускається використовувати коефіцієнт 1,5. Наприклад, при вибуху 100 кг невідомої речовини у 10 метрах від епіцентру тиск на фронті ударної хвилі буде рівний 0,2 мегапаскалі. Який максимальний тиск має витримувати укриття? Наше укриття є протиуламковим та не передбачає встановлення герметичних дверей. Тому укриття має витримувати доти, доки тиск всередині буде таким, що його може витримати людський організм. Згідно зі статтею механогенез вибухової травми, граничним є тиск у 350 кПа. Цей тиск буде рівний тиску проскоку у приміщення через двері. У нас відношення площі дверей до стіни більше за 0,4, тому тиск на фронті ударної хвилі буде 390 кПа. Що, наприклад, дорівнює наземному вибуху 100 кг невідомої речовини у 10 метрах від укриття. Взаємодія ударної хвилі зі спорудою відбувається у три етапи. На першому етапі відбувається відзеркалення ударної хвилі від фронтальної стіни споруди. На другому етапі відбувається обтікання споруди ударною хвилею. І на третьому – занурення споруди в ударну хвилю. Найбільш небезпечним є перший етап, тому що тиск відзеркалення – може у 8 разів перевищувати тиск на фронті ударної хвилі. Також тиск відзеркалення залежить від кута падіння ударної хвилі на перешкоду. Тиск нормального відзеркалення можна визначити за формулою, а для інших кутів – через коефіцієнт за номограмою. Як бачимо, нормальний тиск відзеркалення не є найбільшим. Більшим може бути в залежності від тиску на фронті ударної хвилі тиск відзеркалення для кутів 40 та 70 градусів. Але в нашому випадку для половини мегапаскаля все ж таки нормальний тиск є найбільшим. Навантаження від ударної хвилі є динамічним. Оскільки в наших розрахунках ми будемо використовувати еквівалентне статичне навантаження, отримані за формулами значення тисків треба помножити на коефіцієнт динамічності. Для наземних об'єктів ЗДБН захисні споруди цивільного захисту приймемо його рівним 2. Таким чином сховище має витримати навантаження близько 3 мегапаскалів. Ось 3D-модель нашого укриття. У першому наближенні приймемо товщину стін за розрахунком на пробиття уламку.
переходимо в МЦ, додаємо контейнер з розрахунком, вирішується замовчування на Calculix, генеруємо сітку скінченних елементів. Додаємо армований матеріал. Вказуємо клас бетону та клас арматури. Додаємо закріплення. Використаємо жорстке защемлення, бо воно виводить у файл DAC реакцію опори. Додаємо власну вагу. Розрахунок виконаємо для початку взаємодії укриття з ударною хвилею і прикладемо на фронтальну стіну тиск від дзеркалення. Все готово для розрахунку. Переходимо в Calculix, натискаємо «Записати файл задачі», запускаємо розрахунок. Ось наші результати. Додамо фільтр результатів та визначимо, чи достатньо у нас товщина стін. У FreeCAD достатність висоти перерізу залізобетонного елемента визначається за напруженнями колона Мора. У нормальних умовах, коли висота перерізу достатня, напруження за колоном Мора у стисненій зоні повинні бути близько нуля. Як бачимо, вони тут набагато більші за нуль. Для більш детального аналізу додамо фільтр «Дані вдоль лінії». Лінію розмістимо у найбільш напруженій ділянці стіни. Ось наша лінія з'явилася. Виведемо графік напружень за колоном Мора по товщині стіни. Як бачимо, половина графіка з боку стисненої зони задирається вгору. Отже, товщина стіни недостатня і треба її збільшити. Видалимо старі результати. Подвоїмо товщину стіни. Оновимо сітку скінченних елементів. Та повторно виконаємо розрахунок. Додамо фільтр результатів. Та подивимося, що змінилося. Як бачимо, напруження у стисненій зоні за колоном Мора близькі до нуля, отже, товщина стіни достатня.
Тепер визначимо потрібну площу армування. Додамо фільтр зріз. Та виведемо із поля армування вздовж осі Z. Трошки посунемо компас. Площа арматур у фрикад визначається наступним чином. Беремо площу зони армування на ізополях і множимо її на коефіцієнт армування відповідного кольору на шкалі армування. Наприклад, глибина зони армування з внутрішнього боку стіни складає десь третину товщини стіни. Це в нас близько 16 см. Площу арматури будемо визначати на метр погонний, тож множимо її на 100 см. Колір у нас відповідає в межах 0,49 0,61, тож коефіцієнт армування близько 0,55, і площа арматури на погонний метр складає 88 квадратних сантиметрів. Таким самим чином визначимо площа арматури зовнішнього боку стіни. Посунемо компас. Теж зона армування займає близько третини товщини стіни, теж 16 см, теж визначимо на метр погонний, тільки коефіцієнт армування вже відповідає десь 0,73. Множимо на 0,73. Площа арматури із зовнішнього боку стіни таким чином складає 116 квадратних сантиметрів на метр погонний. Треба зазначити, що через розмитість меж ізополів підібрати площу зони армування досить складно, тому ці результати є дуже неточними. Але, в принципі, їх можна використати для попередньої оцінки. Таким же чином треба виконати розрахунок для занурення укриття у ударну хвилю. При цьому на фронтальну стіну діятиме тиск обтікання, який приблизно рівний половині тиску від зеркалення. А на всі інші стіни і стелю діятиме тиск фронту ударної хвилі.
Ось наші результати. А ось коефіцієнт армування вздовж осі х. Тепер зробимо розрахунок фундаменту. У FreeCAD немає окремого інструменту для цього, проте грубий оціночний розрахунок фундаментної плити все ж таки зробити можна. Для цього треба уявити, що не фундамент тисне на основу, а основа тисне на фундамент. Тож, додамо контейнер з розрахунком, згенеруємо сітку скінченних елементів, додамо матеріал, закріплення прикладемо не до підошви, а до цоколя. Тепер додамо реакцію ґрунту. У FreeCAD немає рівномірно розподіленого навантаження у звичному сенсі. Є просто деяка сила, яка рівномірно розподіляється по площі об'єкта, до якого вона прикладається. Тож, щоб задати рівномірне розподілене навантаження, нам треба прикласти його рівнодіючу. Рівнодіючу реакцію основи ми визначили, коли приклали до підошви фундаменту основної схеми жорстке защемлення. Як вже було сказано раніше, жорстке защемлення записує реакцію пори у файл DAT. Ось значення, яке нам потрібне. Реакція вздовж осі Z. Скопіюємо її. І прикладемо до фундаменту. Все готове для розрахунку. Заходимо в CalculX. Натискаємо «Записати файл задачі» та запускаємо CalculX. Ось наші результати. Вигін фундаментної плити. А ось коефіцієнти армування вздовж осі х. На цьому все. Дякую за увагу і бережіть себе.